чули речі, які би не мали досвідчувати люди взагалі. Ви побачили те, що жодна людина не здатна побачити чи з чим не здатна справитися. Багато сімей були відірвані від своїх домівок. Дуже багато людей, які втратили своїх рідних, своїх сім'ї, своїх сусідів або друзів. Тому лише природньо, що ви голюєте, ви оплакуєте. Це природньо, тому що це такі... Постійно нагадує людям про ту силу, яку вони мають.